Вовки, олені, поні, віслюк, а ще тигри та левенята. Такі домашні улюбленці у закарпатця Юрія Тюха. Чи вживаються вони в одній родині та як господар дає їм раду? Бачили мої колеги. Гучні співи вовків почути можна нечасто. Хоча варто знати місця. Одне з таких у міжгірському селі Синевірська Поляна. Юрій безстрашно пхає руки у пащу хижака, грає з ним і запевняє, карпатський вовк не зашкодить людині, адже має темперамент собаки. Це самий розумний вовк у мене тут. Він знімався в фільмах, в рекламах, роликах різних. Я його беру з собою, навіть без поводка йду з ним в ліс. Ну, боїться, правда, коли машини їдуть. Однак не всі такі привітні, як барсик. Родини білих полярних та чорних канадських вовків налаштовані більш насторожено. За людиною спостерігають, як за потенційною здобиччю. Та й в зграї не все так лагідно. Цього року син тата свого покусав, став він вожиком. То от вожак, видно, хвіст іде вверх і волосся на шиї в нього встало. Тобто він готовий до бою. Є тут і олені породи алтайський, марал і косулі, і поні. Ослик Тьомка – найстарший житель екопарку на Міжгірщині. Привітно зустрічає туристів на вході до вольєру, особливо тих, які принесли йому шматочок хлібу. Та це далеко не всі жителі господарства. Місяць тому з'явилися ще й уссурійські тигри. Ці тварини не дуже люблять зайву увагу, на відміну від левенят. Вони позують на камеру, намагаються дати інтерв'ю та нахабно пхають носа в об'єктив. А Льова навіть змушував оператора знімати його. Льова! Історія у цих тварин різна. Когось Юрій купив, когось привіз з зоопарку. Карпатських вовків вже врятував від смерті. Їх лігово знайшли місцеві мешканці в лісі та хотіли знешкодити. Хижаків годують виключно м'ясом, оленів поні – пшоном та сіном. Усі тварини доглянуті та ситі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.